Ельдорадо для шахраїв. Зимові свята – традиційний час для подарунків, а отже і для тих, хто вміє обманювати. Адже це можливість зібрати чи не найбільший за рік урожай. Які схеми вигадують шахраї, щоб виманити з нас гроші? Та на що треба звертати увагу, аби не стати жертвою аферистів? Мій колега Богдан Вербицький усе докладно розповість. Клондайк для покупців. У нас чоловік, він такий, який любить подешевле і побольше. Та Ельдорадо для шахраїв, тим паче зараз, в часи коронавірусу. Такого роду покупки становляться більш востребованими, частими. Онлайн брати легче, ніж офлайн. А продавати підробки ще простіше. Прислали підділку, ви прикиньте, тут навіть смотреть нечого. Але це не те, що я заказував. І навіть якщо прийшла підробка, це ще й непогано. Почалася переписка, я там писала цим людям, вони мені обіцяли, там обіцянки, цяцянки. Оскільки українцям обходяться цяцянки онлайн-продавців повітря, чи можна повернути гроші після невдалого інтернет-шопінгу? В інтернеті є все, і купити можна все, що хочете. А ще покупцем може бути хто завгодно, так само, як і продавцем. Бо зареєструвати онлайн-магазин навіть з продажу телефонів справа 2 хвилин. Але чи означає швидкість та доступність якість послуг? І чи впевнені, що отримаєте те, що замовили? Як у історії подруги пана Руслана, жінка не встояла перед дуже привабливою пропозицією. Предлагались телефони. Сумасшедшая скидка в 70%. Если вы проведете опрос, вы получаете эту скидку и получаете телефон, настоящий брендовый телефон с такой сумасшедшей скидкой. В итоге он будет стоить в районе 3000 гривен. А на самом деле он стоит где-то 15 или 20 тисяч. Ось який вигляд мав сайт. Тут яскраві оголошення і опитування, яке треба пройти для отримання знижки, а ще докладний опис смартфону. Загалом уся інформація про гаджет, а от про акцію додатково розповіли оператори. А в чому подвох? Так, а чому подвох? Ну, така скидка сумасшедша. В честь дня рождения нашого магазину. Єдине, про що змовчали під час запуску атракціону щедрості, це якість виробу, бо смартфон виявився підробним. Тобто оболонка майже оригінальна, а от начинка – липа. На цих телефонах взагалі пише welcome. Ага. А тут вони зробили. Тобто тут не логотип, це не логотип. Тобто це просто... підробка. Це щось не те. Ну це... Можна вийти тут на робочий стіл, мають бути фірмові додатки, їх немає. Як і гарантійного талону, і сертифікату якості, з оригінального хіба що коробка, та й та пом'ята. Любой товар, который продается с сумасшедшей скидкой, несет в себе конкретные две угрозы. Либо это некачественный товар изначально, это уже мошенническое действие, либо он бэушный товар. И третий вариант, вам вообще ничего не пришлют. 5 днів. Я почекала, вони обіцяли 1-5 днів. 5 днів пройшло, я відписую, що там, як справи. Але ні через 5, ні через 10, ні навіть через кілька місяців Дар'я свого замовлення так і не отримала. Дівчина оплатила 2 спортивні костюми в магазині в Інстаграм. Звісно, на цій сторінці було купа відгуків, що там дуже дякуємо, все добре. Я чесно скажу, я їх перевірила. Чесно скажу, я їм не дуже повірила, але щось пішло не так. І коштувало воно дівчині? 2,5 тисячі гривень. Це вже позитивно. Але спочатку всі традиції діджиталізованих Остапів Бендерів. Годування обіцянками, постійні перенесення, відправлення на завтра. І фінальне, у всьому винен виробник. Здравствуйте, приносим свої звинення за задержку. Нам цех задержав сильно партію костюмів. Коли я їм написала, дайте мені гроші, я вже сама пошью ті костюми, вони щось перестали мені відписувати. Тому дівчина звернулася до кіберполіції та поскаржилася на сторінку в Інстаграм. А чи можливо спритників цих двох історій змусити відповісти вже офлайн? І чи вдасться їх знайти? Усе залежить від продавця, точніше від форми, в якій він веде торгівлю. Найскладніше – з оголошеннями продажу вже вживаного товару. А якщо це сторінка в соціальній мережі… Вот специфічне. Чому? Тому що, окей, якщо у вас є знайомі, які купили там товари, вони можуть вам сказати фіо продавця,
тогда уже по этому FIO, по крайней мере, там, в аналитической системе U-Control можно посмотреть фізлицо, немножко копнуть. Копнути трохи глибше можна з ФОПами. Щоправда, інформації про продавця буде обмаль. По ФОП, як правило, менше інформації, тому що, хоч це і суб'єкт господарської діяльності, але все ж на це людина, і на нього розпространюється закон о защиті персональних даних. Не поширюється він лише на юридичних осіб, тобто на великі інтернет-магазини, а значить перевірити їх значно простіше. У розділі «Контакти» знаходимо код єдиного державного реєстру підприємців, тобто ЄДРПУ. Далі вносимо цей номер у пошук на аналітичних сайтах. Кілька хвилин і бачимо рішення суду. В якому у нас річ йде о том, що особа 1 звертається до інтернет-магазину про відшкодування матеріальної шкоди, завданої внаслідок шахрайських дій. Ну, для себе ми виводи зробимо определені. Тобто, що нам далі робити? Утім, навіть рішення суду не гарантія справедливості, бо покарання за шахрайство в Україні дуже лояльне і дуже слабеньке. 190-та частина 1, вона підразумовує практично умовно, навіть ніяких штрафів. І це проблематика, і мошенники цим користуються. Тим паче зараз, коли під час карантину майже всі сфери життя, особливо торгівля, перейшли в онлайн. Щоб не потрапити на гроші, експерти радять робити покупки тільки в перевірених інтернет-магазинах та на офіційних сайтах реальних крамниць. А ще не платити наперед та за змоги обирати самовивіз товару. Богдан Вербицький, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».